От дивіться, при тому, що Зеленський щоразу на будь-яку кризу відповідає оцими дедлайнами, які він дає вниз по вертикалі. І відосиками. Дедлайн і відосиками, вони не виконуються, все одно от рейтинг в нього міцний. Тобто йому особисто досі вірять. І дуже мало людей, які йому не довіряють, і йому особисто, і інституції ці президента. От в чому секрет, на вашу думку? Ну, насправді секрету нема, бо якщо ви бачили останнє опитування, він впав на 16%. Початок грудня на кінець січня. 16% – це велика цифра, це дуже велика цифра. Тобто, якщо такими темпами, то в нього кліту не буде ніякого рейтингу. Просто ніякого. Я не знаю, які будуть темпи, але якщо далі це піде так, то кліту буде 0. Абсолютний. Я думаю, що є цей міф нашого парня. От, що це наш парень прийшов, і ще багато людей думають, що йому просто всі заважають. Що той заважає йому, цей заважає йому. Раніше Порошенко заважає, Сорос заважає, Путін заважає, не знаю, хто ще там. Тепер Гончарук заважає. Гончарук заважає, Коломойський заважає. Ну, ось просто він хоче, але йому заважають. І ця віра, вона, якби ще в якийсь час в людей буде. Так може це правда? Може він дійсно хоче, а всі заважають? Ну, якщо всі заважають, а він не здатний це протиснути, то йому не місце бути президентом. Знов-таки, хороший парень і професія. Президент – це має бути людина, яка здатна свій порядок денний нав'язати і реалізувати. Якщо він його не може реалізувати, який нам сенс в ньому? Ну, тобто, а нащо? Що тоді він там робить? Просто вішенка на торті? А що далі? Тобто, якщо всі його ідеї і плани він не здатний реалізувати, не здатний підібрати людей, не здатний їм поставити завдання, не здатний їх проконтролювати, не здатний в разі потреби їх жорстко змінити, покарати. Якщо ти на це не здатний, то і не йди. Ну це не гра, це 40-мільйонна країна.